Астрологічний прогноз на 11 листопада. Овен. Життєвий потенціал знижений. Несприятливе розташування зірок може привести до проблем зі здоров'ям. Особливо це стосується чоловіків овнів. Сьогодні ви можете відчути головні болі, болі у колінних суглобах. Ваша впертість і небажання слідкувати порадам лікаря може надати хворобі затяжний характер. Тілець. Цей день буде відрізнятися непередбачуваністю подій. Хороший час для наведення порядку. Можливо, вам захочеться переставити меблі або поміняти малюнок шпалер. Не рекомендується займатися грошовими справами. Ви можете постраждати від нерішучості або зайвої дратівливості. Існує ймовірність появи нового захоплення. Близнюки. Сьогодні вас чекає поліпшення фінансових справ. Не виключено, що вам доведеться з головою зануритися в справи, що вимагатимуть негайного вирішення. Можливо, саме сьогодні вас чекає успіх в азартних іграх, але більше сподівайтеся на тверезий, холодний розрахунок, і тоді удача сама завітає до вас. Рак. Зміни матеріального становища сприйматимуться вами як належне. Можливі ділові пропозиції, що призведуть до розгубленості. Постарайтеся не втрачати контролю над повсякденним і звичайним. Цей день знаменуватиметься зростанням вашого творчого потенціалу. Лев. Несприятливе розташування зірок може негативно позначитися на самопочутті чоловіків львів. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Вірогідні головні болі, підвищена дратівливість, простутні захворювання. Жінкам-левам слід приділити більшу увагу своїм супутникам. Ревнощі і образливість можуть привести до сварок. Діва. Перша половина дня буде сприятливою, якщо ви не будете проявляти пасивність, але і не варто метушитися. В цьому випадку вам вдасться реалізувати намічені на день плани. Зірки пропонують вам саме сьогодні починати нові серйозні ділові переговори, однак остаточний результат буде залежати від вашого настрою і захоплення спільною справою. Терези. Пасивний, споглядальний день. Обдумані дії можуть мати шанс на успіх. Поступово будуть зростати життєві сили і потенціал. Однак контакти з представниками протилежної статі ускладнять ваші образи. Можливо, ви не зовсім щирі у своїх відносинах. Не варто використовувати тонкі почуття для досягнення особистих цілей в житті. Скорпіон. Сприятливий день для зміни роботи і професії. Вирішення творчих завдань. Це хороший період для обговорення планів на майбутнє і початку втілення їх в життя. Ваша незалежність і вміння приховувати задуми – гарантія успіху. Хоча навіть ваш зовнішній спокій не зможе приховати оновлення почуттів і емоцій, що буде сприяти новому витку в стосунках з коханою людиною. Стрілець. Справи, розпочаті сьогодні, повинні бути досить успішними і принести високі результати. Партнерські відносини з представниками протилежної статі обіцяють бути плідними, однак остаточний результат справ буде залежати від захоплення спільною справою і настрою вашого партнера. Ймовірно, вас чекають зміни в особистому житті. Козиріг. Небезпечні фізичні перевантаження, напружена розумова активність. Будьте обережні, не піддавайтеся на авантюри в сфері професійної діяльності. Протипоказані будь-які комерційні операції, пов'язані з ризиком. Ви втратите більше, ніж придбаєте. Схильність до потурання власним слабкостям може привести до ускладнень в особистому житті. Водолій. День несприятливий для укладання будь-яких угод. Не рекомендується відправлятись в поїздку. Надіям і планам не судилося здійснитися. Можливо, з'являться проблеми з вашим здоров'ям або зі здоров'ям родичів. Велика небезпека травматизму, тому будьте уважні. Риби. Один з чистих днів. Саме сьогодні час позбуватися від шкідливих звичок, слів-паразитів. У другій половині дня займіться домашніми справами. Ви можете в повній мірі використати сприятливе розташування зірок для прояву найвищих почуттів. Не відмовляйте собі в маленьких радощах. Це був астрологічний прогноз на 11 листопада.